Нове вітання. Ви дивитесь АТВ. Сьогодні, по суті, ми говоримо з начальником головного територіального управління юстиції в Сумській області Іриною Свистун. Вітаю вас, Ірино Петрівна. І сьогодні вже зрозуміло, що на вулиці кінець лютого є нові досягнення у управління. Проте, як на ваш погляд, що було найголовнішим, найважливішим зробленого у минулому, у 2018-му? Який проект став визначальним? В пріоритетних завданнях було вказано чіткі орієнтири, чого ми повинні досягти. Але саме головне – це зрозуміло, що працювати і на показники, і працювати на те, щоб повернути довіру громадян до права. Це дуже важливо на сьогодні є. Самим першим таким напрямком, який би хотілося б говорити, і чим займалася юстиція в 2018 році, це наша активна участь у загальнонаціональному правоосвітницькому проєкті «Я маю право». Насправді, яка ідея цього проєкту була? Це саме те, що необхідно було роз'яснити права громадянам, а потім навчити їх ними ж користуватися. Тематика, яка задалася в 2018 році, вона орієнтувалась на 10 таких основних великих масштабних темах. Це і право на виконання рішення суду, і право захисників України, права, які можуть бути роз'яснювали також ми громадянами, яким чином оформити субсидію. Були роз'яснення, які стосувалися булінгу, насильства в родині. Фактично і виконання саме рішення суду, аліментні зобов'язання, як вивезти дитину за кордон, все це було у таких от великих напрямках нашої роботи, саме в цьому загальнонаціональному проєкті «Я маю право». Разом з тим паралельно піднімалося дуже багато питань, які турбували наше суспільство. І в наших доповідях, у фактичних консультаціях, у простому спілкуванні людського, ми пояснювали, як себе вести в тій чи іншій ситуації. В цьому напрямку було здійснено багато, нами було здійснено 73 виїзди мобільних точок. Це виїжджали в самі віддалені райони наших сільської місцевості, фактично в новостворені громади. Знову ж таки, у прилеглі до них села, де немає юристів, які б надавали консультацію. Питання, які виникали, вони були різнобокі. Вони стосувалися пенсійного забезпечення, стосувалися субсидій, стосувалися нарахування за плати за газ, а також юридичні питання, які як спадкувати, яким чином передати в спадщину, те, що стосується безпосередньо органів юстиції. Все це роз'яснювали. І ми розуміємо, що в цьому є потреба, тому що фактично консультації ми надали так за зовсім неточними підрахунками, такими приблизними, десь 6 тисяч осіб отримали такі консультації. Взагалі 1500 правоосвітницьких заходів було здійснено нами у межах даного проєкту. Я хочу зазначити, що активно залучилися до участі у цьому проєкті обласна державна адміністрація і районні державні адміністрації. Цікаво, що новостворені громади теж цікавилися даним проєктом і теж приймали активну участь. І фінансову підтримку нам обласна рада надала в тому, щоб можна було роздрукуватись буклети, роздаточний матеріал і також різного роду газети для того, щоб можна було роз'яснити права громадянам, а також навчити їх ними користуватися. Мобільні виїзди здійснювалися із залученням спеціалістів управління юстиції, також працівників безоплатної правової допомоги і за участі працівників обласної державної адміністрації. Роками в Україні якось от замовчувалося і не виносилося на широкий загал поняття булінгу. Хоча, в принципі, всі знали про те, що таке явище існує. Міністерство юстиції от не тільки голосно заявило про цю проблему, а разом з народними депутатами все ж таки вирішили цю проблему на законодавчому рівні, я вважаю. А що було зроблено в нас в області? Фактично, це вже на законодавчому рівні визнано цю проблему, дано саме визначення булінгу, цькування. За фактичними такими підрахунками і статистикою ЮНІСЕФу, Дитячого фонду ООН, встановлено, що в 2017 році в Україні така жахлива цифра, 67% дітей були учасниками цькувань. Вони були або свідками, або безпосередньо потерпілими. Так. І це... Тільки частина з них про це виявили намір озвучити.
Тому насправді ця проблема є, існує. І таким чином в деякій мірі там вважають сьогоднішнє підростаюче покоління, що можна досягти якихось лідерських якостей і здобути якийсь відповідний бонус для себе, щоб потім в подальшому можна було спілкуватися в тому суспільстві і в тому оточенні, яке існує навколо них. Розуміючи цю проблему, нашими партнерами в даному напрямку стали загальноосвітні заклади і широко надали нам можливість, і самі приймали участь розповсюдити цю тематику серед учнів. Більше 500 закладів навчання було охоплено нами. І що ми зробили? Ми пішли на зустріч дітям і розуміючи про те, що просто із наших вуз це буде, можливо, не так сприйматися, ми залучали до цього процесу спортсменів визначних нашої Сумщини. Це фактично Олена Петрова, яка є олімпійською чемпіонкою, і Сергій Гузєв, заслужений майстер спорту і багатократний чемпіон світу і Європи з панкратіону. І через їхні уста ми, так скажемо, розповідали, що таке булінг, і на їхніх прикладах показували, що таке справжня перемога, що таке справжній лідер. Вони розказували, розповідали свої історії. І оце сприйняття, яке ми спостерігали зі сторони оцього діалогу між учнями і спортсменами, і сприйняття цієї тематики, воно було дійсно таким от ефективним. І в подальшому навіть підходили учні і розповідали про ці проблеми, що вони в них існують потім після таких зустрічей. Втім, головним напрямком роботи, який пов'язують безпосередньо з органами юстиції, це є управління державної реєстрації. Так, все життя супроводжується реєстрацією народження, реєстрацією шлюбу, реєстрацією місця проживання і так далі. Як саме це управління, ця структура продовжила нововведення і реформи в системі юстиції? Завжди суспільство цікавлять цифри, скільки ж у нас народилося. То я хочу зазначити, що в цьому році ми констатуємо цифру всіх зареєстрованих новонароджених дітей – 7155. Я погоджуюсь з тим, що народженість в Україні, в нашій області знижуються, показники народженості знижуються. І для себе так невеликий аналіз робили, чому так, коли найбільший був такий сплеск народженості. Ну, по таким от даним статистичним, це 2012 рік, народилось 11 тисяч дітей. Цей показник фактично є таким от якби загальним по Україні. Наша область абсолютно не вирізняється серед інших. І якщо брати коефіцієнт народженості діток, то він становить 1,3 по Україні, 1,2 в нашій області, 1,6 в класичних європейських країнах. Тобі ж це говорить про те, що показники народженості в усьому світі вони теж знижуються. Така ситуація, знаєте, ще є цікавим те, що народжуваність, ми знаємо, що жінки наші діляться на вікові групи. Починається від 19 до 65 років. І от є така ще цікава статистика, що, що у нас період народжуваності, вікова група збільшилася. Тобто, якщо брати 10 років тому, то це фактично була вікова група від 20 до 24 років найбільше народжувалися. Сьогодні ми маємо цифру від 30 до 35. Мабуть, по-другому вже. Ну, цифра, яка найбільше припадає сплеск народженості саме на цю вікову групу. І ще цікавим є те, що фактично у віковій групі з 15 до 19, коли там у 8-му році ми констатували, що це було народженість там більше, трошки більше тисячі діток в цій віковій групі, то сьогодні лише 400. Це на 60% знизилась народженість у наймолодшій віковій групі. А в старшій навпаки збільшилась. Це до 65 років. І тут така є тенденція до того, що фактично, мабуть, все ж таки наші жінки, переймаючи досвід європейських жінок, і вони намагаються народжувати вже після того, як є якийсь зріст кар'єрний, як є якісь статки, і вже, так, і вже мають відповідний стимул до народжень. Для того, щоб стимулювати ці народження, фактично сервіси Мін'юсту цьому сприяють. Ми зробили доступним повністю послугу щодо реєстрації на новонароджених дітей в пологових будинках. І це сьогодні користується попитом, цифри говорять самі за себе. Якщо в 2017 році ми констатували, що ця цифра трошечки була більше 60% від усіх новонароджених дітей, сьогодні ми говоримо, що вона вже більше 80%. Майже всіх дітей ми реєструємо в пологових будинках. І більше того,
50% цих зареєстрованих уже виходять фактично із пологового будинку і ще із довідкою про місце реєстрації дитини. Також юстиції, працівники, фахівці юстиції допомагають тим новонародженим діткам і їхнім мамам отримати допомогу при народженні, якщо у мами є відповідний електронний цифровий підпис. Теж надаємо таку послугу. Фактично ми позбавляємо такої необхідності ходити по бюрократичним кабінетам, відстоювати черги для того, щоб зареєструвати дитину. Але перш ніж зареєструвати дитину, все ж таки зазвичай раніше реєструють шлюб. Чи є статистика, скільки шлюбів зареєстровано на Сумщині минулоріч? Більше це чи менше у порівнянні з попередніми роками? У нас 5100 шлюбів. У 18 році було зареєстровано в органах реєстрації актів цивільного стану. При тому розлучення теж є, які реєструються безпосередньо через ЗАГС, і є ті, які за рішенням суду. Але вони все рівно в органах реєстрації обліковуються. Ці рішення суду заносяться до актових записів. І таких 4,3 тисячі. Тобі ж на 15% у нас шлюбів в області більше, ніж розлучень. Сприяло цьому і те, що Міністерство юстиції надало нам можливість і включило нас тоді, на той час, ще 2 роки тому, до пілотного проєкту «Шлюб за добу». Цей проєкт в нашій області прожився, має відповідні свої позитивні результати. І якщо ми констатували у 2017 році, що 340 шлюбів було зареєстровано через проєкт «Шлюб за добу», то сьогодні ми говоримо, що цей показник збільшився вдвічі. І більше того, йдучи на зустріч людям, ми бачимо, що це корисно, що це прогресивно і це користується попитом. Ми збільшили міста, де можна цю послугу отримати за добу. І час виросив. Так, і час. Вибрати собі, обрати відповідний час, обрати місце, де це зареєструвати. І тому, ви знаєте, в нас вже такі експрес-шлюби існують і в Тростянці, в Ромнах, у Шостки, в місті Суми. 4 міста в області, де це можна зробити, в цікавих локаціях, які вже можуть запропонувати організатори церемонії. А це комунальні підприємства органів місцевого самоврядування. І тому от такий, якщо привести приклад, можливо, експрес-весілля, це в нас одна пара в Тростянці одружилася, от є час реєстрації заяви, яку вони подали, час реєстрації шлюбу – це 10 хвилин. Це рекордний час, за який можна найскоріше одружитися. Знову ж таки, йдучи в ногу з часом, було запропоновано отримання адміністративних послуг по реєстрації актів цивільного стану в сучасних умовах. У 2018 році ми однією з пілотних областей в Україні започаткували, відкрили на теренах області Open Space. Це сучасний сервіс, де в офісі відкритого зразка надаються всі послуги по реєстрації актів цивільного стану. І ми спочатку, коли його відкривали, ми не думали навіть, що такий великий потік людей буде в open space. Але зараз вже розуміючи про те, що це зручно, комфортно, можна зразу оплатити це, можна зразу послугу оплатити, замовити, отримати свідоцтво, повторне свідоцтво чи свідоцтво про одруження і навіть одружитися в цьому ж самому приміщенні, то потік населення набагато збільшився. Сьогодні ми констатуємо, що за 5 місяців роботи, тому що ми відкрилися в липні минулого року, за 5 місяців роботи 5100 осіб звернулися до Open Space за наданням таких послуг. А це фактично 1000 осіб у місяць. Це велика кількість людей, які отримали в нормальних, якісних, комфортних європейських умовах такі послуги. Роздержавлення засобів масової інформації. Органи юстиції активно займалися цим процесом, проводили роз'яснювальну роботу, саме роботу з оформлення документів. Наскільки важлива, наскільки складна робота була і що тепер? Це була якби така тривала робота, вона була поділена на 2 етапи, але дедлайн був встановлений для всіх засобів масової інформації для роздержавлення до 1 січня 2019 року. І протягом 2018 року юстиція пояснювала всім зацікавленим про те, що необхідно було вивести із своїх із складу керівних органів, органи місцевого самоврядування, органи державної влади, і або ж зареєструвати нову газету, або ліквідувати, або змінити склад керівний склад. І фактично сьогодні у нас залишилося працювати 299 засобів масової інформації, зареєстрованих в області, а 62 це засоби ті, які самостійно не ліквідувалися і не зробили відповідні зміни, і тому на початку року ці всі засоби масової інформації були ліквідовані.
їх 62 одиниці. Але їм це дає їм право створити новий, нову газету чи новий журнал, чи може ще в якомусь іншому ракурсі виходити. І, в принципі, дає нове право і можливості зареєструватися знову ж. А яке місце у динаміці нововведень зайняла Державна виконавча служба управління юстиції? Одним і таким важливим моментом, і таким якби двигуном стало зміни у законодавстві, які надали нових інструментів примусу державним виконавцям. Це ті інструменти, які стосуються стягнення аліментних зобов'язань. Завдяки цьому нам в області вдалося стягнути 136 мільйонів гривень заборгованих аліментних зобов'язань. 136 мільйонів. Це досить велика цифра. Вона в два рази більша, ніж попередній 17-му році, за попередні роки. І якщо говорити про ці заходи примусу, вони є дієвими. І у нас в області з ініціативи державних виконавців 114 таких батьків, які не сплачують аліменти, відпрацювали примусово. І всі гроші, які були отримані, а це 110 тисяч гривень, вони всі були направлені на погашення боргових зобов'язань. І є цікавим те, що навіть батьки виявляли бажання самі відпрацьовувати. Ну, мабуть, не було в них можливості десь знайти роботу, а коли їм запропонували цю роботу, не виїжджаючи з своєї там, сільради, да, сільської місцевості чи з своєї громади, а можна було відпрацювати це на місці, то вони це з задоволенням робили. І фактично навіть є такі батьки, які самі приходили і говорили, немає в мене можливості сплачувати аліменти, будь ласка, призначте мені такі роботи, я відпрацюю. Це є позитивним, тому що це вже є реформування нової свідомості у наших боржників і в суспільстві в цілому. Заробітна плата – це теж є таким важливим моментом, соціально вразливим, тому що зрозуміло, що не отримуючи заробітну плату, людина не може функціонувати і утримувати свою сім'ю на плаву. І тому ми на це питання теж звернули велику увагу. Наша область не є на тернах України таким лідером по великій заборгованості, але разом з тим це не дає нам права ніяким боком не виконувати ці рішення, чи може там бути, так скажемо, дуже такими близькими до боржників. Навпаки, фактично ми стягли, дали можливість отримати заробітну плату в сумі 12 мільйонів гривень. Це 50% від того, що надходило. І більше того, за рахунок того, що фактично сьогодні в 2018 році було описане майно, арештоване і зроблена його експертиза, сьогодні нам вже вдалося на 6,5 мільйона вже в цьому році через СЕТАМ отримати коштів від реалізації арештованого майна. Самими більшими боржниками це в нас є ПАТ СНВО, по заробітній платі, ну і казенне підприємство «Зірка». Це дві такі великі проблеми, які в нас є в області. Що стосується роботи з СЕТЕМ, то теж є цікава цифра. 10 мільйонів, на 10 мільйонів гривень було реалізовано тільки по Сумській області за 2018 рік. Державний бюджет теж Державна виконавча служба поповнювала активно, і самого тільки виконавчого збору було стягнуто 13 мільйонів, що на 30% перевищено планові показники і на 3 мільйони більше, ніж це за 2017 рік. Центр виконання рішень, також було заплановане відкриття цього центру виконання рішень, сучасного сервісу, було заплановано у 18-му році. Відкрили ми його на початку 19-го, і це стало таким приємним сюрпризом для жителів нашої області. І не тільки приємним сюрпризом, а й фактично тим місцем, де вони з радістю користуються послугами, що надаються в центрі. І сьогодні ми маємо вже показники, ми маємо відвідувачів, ми маємо і позитивні відгуки. Одним важливим напрямком, ще яким переймається юстиція, здійснює контроль за діяльністю державних і приватних нотаріусів. На сьогодні ми маємо в нашій області 25 нотаріальних кругів. І 15 маємо державних нотаріусів і 120 приватних нотаріусів. Що змінилося? Це якби така стала вже інституція, зрозуміло, що. Але разом з тим змінюється, ми відслідкуємо, що змінюється ментальність нашого суспільства. І, можливо, в зв'язку з тим, що всі приватні і державні нотаріуси ще наділені правами реєстратора, і фактично населення звикло вже звертатися до приватного нотаріуса. Сьогодні вже фіксується цифра 340 тисяч звернень за рік. Реєстраційних і нотаріальних дій було здійснено. Реєстраційних нотаріальних 340 тисяч. Це по тисячі фактично в місяць. Це досить таке в день.
день, по тисячі в день. Це досить велика кількість таких реєстраційних дій. І зрозуміло, що в більшості вони здійснюються приватними нотаріусами. Тому сьогодні вже зручно приходити до приватного нотаріуса за фільжанкою кави чи чаю, і можна отримати послугу, консультацію, і відповідно зрозуміло, що отримати ту послугу, за якою прийшли. Ну і останні, які плани на цей рік? Багато вже почато, багато вже зроблено, і основні завдання? Аналізуючи попередні роки, зробити виїзний мобільний центр. Це для того, щоб можна було виїхати такою точкою робочою в любе місце, в любе село, в самий віддалений населений пункт і надавати там послуги, які можна отримати в юстиції. Це і консультації, це і будь-якого роду інформація, це витяги з реєстрів, це буквально все, що чим займаються органи реєстрації актів цивільного стану. Можна також отримати буде, що стосується Державної виконавчої служби, повністю всі документи, всі реєстри, ми плануємо, що там будуть підключені і будуть фахівці надавати якісну консультацію. Це буде таким от доступом більшого населення, зробимо більший доступ населення до наших послуг. Також, що ми плануємо, це покращити умови нашої нотаріальної контори державної, яка знаходиться у місті Суми. Тому що там працює 6 нотаріусів на сьогодні і досить мале, невелике приміщення і досі і не є таким воно комфортним, як на сьогодні хотілося б його бачити. Ми працюємо для людей. І ми віримо в те, що фактично ми допомагаємо людям повернути довіру до права і віру в наше світле майбутнє.